що дасть нам, власне, ця резолюція, і про що говорили от з Лілією Рибаско? На зустрічі з президентом ПАРЄ ми ставили питання контролю за проведенням чесних виборів в Україні. Тому що ми отримуємо сьогодні дуже потужні сигнали з усієї України про підготовку фальсифікацій президентських виборів, які відбудуться в березні 2019 року. Для нас ключове завдання, щоб українці обрали собі президента чесно, щоб не було масштабних схем підкупу, фальсифікацій, зловживання і адмінресурсом. І ми сподіваємося, що міжнародні організації, в тому числі ПАРЄ, в процесі моніторингу і контролю за виборами докладе всіх зусиль, щоб цих фальсифікацій не було. Друге – це російське втручання в вибори. Через ЗМІ, через афілійованих кандидатів, через їхню розгалужену мережу. Зовнішні впливи на вибори в Україні – це теж абсолютно неприпустима річ. І третє ключове – це відстоювання національних інтересів України. Це те, чого, на жаль, не робить нинішня влада. Тому що коли зустрічаються, коли переговарюються, коли про щось домовляються, мало думають про інтереси України. А інтерес України полягає в тому, щоб ми були сильними. Відновлення економіки, робочі місця для людей, припинити Україну використовувати як сировинну колонію, не підписувати угод, які забирають в українців роботу, зарплату, перспективу. От ключові теми, які мене хвилюють на всіх міжнародних зустрічах. Тому що поки ми будемо ходити побиратися, ми ніколи не відновимо мир, ми ніколи не станемо сильними, ми ніколи не повернемо території. Для цього нам треба сила. Наша сила в економіці, в повазі до людей праці і в укладанні таких договорів, які даватимуть можливість заробляти, а не побиратися по всьому світу. Крім того, із президентом ПАРЄ ми обговорили питання, яким чином резолюцію, яка була прийнята, використати для звільнення наших військовополонених із російського полону, де 24 наші хлопці, козаки, герої, вони сьогодні перебувають в ув'язненні абсолютно незаконно, свавільно, ведуть себе як герої, але їх треба якнайшвидше повертати додому, тому що їхнє перебування в ув'язненні – це порушення всіх міжнародних правил, всіх норм, це порушення міждержавних угод між Україною і Росією. І тому з президентом ПАРЄ обговорили питання, яким чином резолюція, прийнята в ПАРЄ по азовському питанню, сприяти її виконанню, щоб не було так, як у багатьох випадках, приймає звернення, приймають резолюції, а вони залишаються на папері і не виконуються, ігноруються. Я хочу повернути сюди силу, щоб документи, які тут приймаються, виконувались.